Вітаю, ви на каналі ТВ. Це окрема думка. Наш гість сьогодні адмірал Ігор Кабаненко. Я вітаю вас у нас ще й студії. Вітаю. Велика кількість питань після сьогоднішньої промови президента Путіна. Це означає, що нібито, за словами Путіна, є можливість розв'язання конфлікту, який виник на сході України, не у військовий спосіб. Але хто вірить сьогоднішнім словам президента Путіна? Ми говорили неодноразово в цій студії з вами про необхідність появи нової доктрини національної безпеки. В чому вона має полягати? І яку концепцію мав би запропонувати, враховуючи які фактори, на що мав звернути увагу теперішній секретар Ради національної безпеки і оборони пан Турчин? Звичайно, я з вами абсолютно згоден стосовно того, що ми повинні вірити не словам, а повинні практичним речам. Ми чули багато цих слів в минулому стосовно того, що готовність Кремля розв'язувати цей конфлікт для того, що в Кремлі розглядають Україну як дружню країну, там націю і так далі. Але робилися зовсім інші речі, абсолютно протилежні, абсолютно такі, які були спрямовані на те, щоб розжигати цей конфлікт, розпалювати цей конфлікт для того, щоб робити такі гібридні речі, тобто війну серед людей і так далі. І ми бачимо наслідки на сьогоднішній день цього. Тобто я пропоную вірити практичним речам, а не фразам і словам. Навіть з найбільш високого рівня, які лунають на сьогоднішній день з Москви. Те, що стосується доктринальних речей, стратегій, я переконаний, нам потрібна, звичайно, сучасна нова стратегія. Знаєте, я пропонував би взагалі би так... Тому що я сторонник таких глибоких системних речей, я пропонував би взагалі зробити би, запросити би західних фахівців. Вони є, вони досить високого рівня, вони готові працювати. І от сказати, от цю доктрину ми розробляємо нашими фахівцями, там, наприклад, Міністерство оборони, Ради національної безпеки, а цю доктрину розробляють західні фахівці, які роблять її от такими сучасними підходами, підходами, знаєте, мозкових штурмів, підходами залучення навіть людей, які ніколи в цій галузі не працювали, але вони досвідчені фахівці, мабуть, в інших галузі, вони можуть привнести такі фреш ідеї, тобто свіжі ідеї з точки зору того, як нам, звичайно, вижити в цих непростих умовах. Я сторонник того, щоб ці доктрина і стратегія базувалися на якісних, не на кількісних підходах, щоб вони базувалися на професійності, на оснащенні, на нових технологіях, на технологічному випередженні противника, на тому, щоб ми розуміли, що цим противникам, знаєте, використанням симетричних речей і таких старих, скажімо так, радянських підходів, ну ми бачимо, це не працює. Потрібні нові речі. Нові речі, які перевірені в житті, які перевірені в інших конфліктах, які на сьогоднішній день працездатні. Звичайно, це все повинно бути викладено в стислому, але зрозумілому для суспільства вигляді. Тому що суспільство повинно розуміти, яким чином його будуть захищати. Це серйозна робота, яку я вважаю все ж таки, що потрібно робити фахівці. Але от з таким підходом я пропонував. А от з огляду на те, що сьогодні, власне, питання озброєння, і це питання буде вирішувати весь світ, тому що для того, щоб протистояти російському агресору, ми бачимо, що час від часу російська воєнна техніка з'являється то в повітрі над Європою, то в водах Європи. Як ви думаєте, наскільки... Тепер слушний момент для того, щоб посилити, власне, боєздатність армії світу. Факт існування Містралі і факт того, що Франція не готова віддавати Росії, навіть попри те, що вони отримали передплату за цю техніку. Що сьогодні себе уявляють ці Містралі і та кількість, ви кажете, 400 морських піхотинців російських, яких висадилося на ці Містралі. Чи означає це, що Росія піде на такий крамольний крок і може викрасти Містраль? Що сьогодні? Це корабель якої потужності? Чи є там військове оснащення? До чого сьогодні має бути готовий світ з огляду на те, що всі ці 400 піхотинців, російських піхотинців, все чи перебувають на борту Містралі французькій? Я хотів би сказати, що це 400 чоловік, 400 військовослужбовців, це екіпаж чи члени екіпажа. Серед них є якась частина морських піхотинців, тобто це не все морські піхотинці. Хотів би це уточнити. А з іншого боку, ви правильно кажете, питання Містралі, на жаль, для нас воно не закрите з точки зору того, що для нас вигідним є і для всього світу, я думаю, для Чорноморського регіону, для Балтійського і навіть Тихоокеанського є вигідним, щоб Російська Федерація не отримала такого корабля, тому що в нього це команда штурмовий десантний вертольотоносець. Він поєднує в одному такому
технологічному архітектурному рішенні, він поєднує багато речей, які дійсно дають можливість швидко, ефективно вирішувати завдання в прибережній зоні. Корабель по тому контракту, який складений, він повинен бути доозброюватись, тобто озброєння на ньому повинно встановлюватися в Російській Федерації. Тобто на сьогоднішній день це конструкція, яка має відповідні там потужності з точки зору руху, розміщення екіпажу, там забезпечення безпеки мореплавства, але це не закінчене, скажімо так, рішення. Воно потребує до обладнання, ще раз хочу наголосити, встановлення на ньому радіотехнічних систем, протиповітряної оборони, систем польотних систем, артилерійських ракетних комплексів, вертольотів. Це потребує все оснащення в Російській Федерації. Тобто, і звичайно, для того, щоб забезпечити там безпеку на переході, я думаю, що було рішення Російської Федерації включити в склад екіпажу там якусь кількість цих морських піхотинців. Я не думаю, що хтось буде там захоплювати корабель цей і так далі. Тим більше, я маю оперативну інформацію, що нібито є наміри забрати цей екіпаж в зв'язку з тим, що це рішення відкладено до того, як Росія відведе свої війська, відведе своє озброєння з території України і буде спрямовано на мирне врегулювання. Про що сьогодні і говорив Путін. Тобто, досить зрозуміла позиція Франції, вона маневрує, вона не закриває, скажімо, ці двері з точки зору, тому що за контракт проплачена. Але вона чітко слідує позиції Євросоюзу і НАТО як член цих організацій, яка делегувала, тобто країна, яка делегувала відповідні повноваження свої національні цим організаціям, вона послідовно досить в цьому питанні рухається з точки зору реалізації цих речей. Тобто, але Путін, але Путін і не визнає присутності російських військових. Він каже, що це заблудшує романтики такі собі з'явилися, і от вони, власне, і рушійна їхня сила – це їхня ідеологія. Не Росія направила тих людей, а, власне, вони за покликом серця прийшли рятувати невідомо кого нам невідомо кого. Ну, це не є. Ну, це вже спростовано багато разів. Але скажіть, як тепер поводитиметься Росія? Вона вимагатиме компенсації від Франції? І чи вона все ж таки наполягатиме під тиском європейської спільноти на тому, щоб отримати все ж таки і не використовувати? Які гарантії може надати Росія, навіть в разі, якщо Франція погодиться надати? Я думаю, що з точки зору стратегії Російської Федерації, вона зацікавлена в тому, щоб отримати це новітнє технологічне конструкцію, технологічне комплексне рішення. Вона зараз маневрує. Маневрує, там, може, якісь там загрози, може використовувати якісь дипломатичні, там, військові інструментарії. Ну, я не думаю, що Російська Федерація в цих умовах буде закривати сама ці двері. Тому що, на мій погляд, і Європа, і Америка, вони знайдуть можливість сплатити ці гроші і закрити цей проект, якщо Російська Федерація ініціює це. Я не думаю, що вона буде це робити. Вона буде намагатися все ж таки отримати цей корабель, знову ж таки маневруючи. Але позиція Європи і Америки і всіх країн, вона і Франції, в першу чергу, вона зрозуміла, і вона досить чітка і адекватна, виведить свої війська, отримаєте цей корабль. Факт закриття останніми днями повітряного сполучення між кількома українськими містами – Запоріжжя, Харков, Дніпропетровськ. Після такого рішення з'явилися чутки, чи це правда, про появу на цих територіях літаків країн НАТО. Як ви прокоментуєте? І якщо це такий викид інформації, то хто зацікавлений в тому, щоб така інформація з'являлася? Я думаю, що це інструментарій, знову ж таки, таких стратегічних комунікацій з боку Російської Федерації. Це інструментарій ведення інформаційної війни для того, щоб, знаєте, використати якусь ситуацію і викинути в суспільство інформацію, яка під собою не має ніякого підґрунтя, ну які літаки там. І, звичайно, це для того, щоб залякати, або спрямувати, або приспати, або спрямувати, знаєте, енергію суспільства там в іншому напрямку. Але навіщо тоді було призупинено на повітряне сполучення? Це питання, це ви гарне питання задаєте. Я думаю, що це питання... Ми повинні звикнути, це питання спеціальних служб, скоріше всього, наших, які адекватно аналізують цю ситуацію. Ми повинні звикнути. Гібридна війна – війна серед людей.
Вона, знаєте, це ризики, які існують поруч. І якщо спеціальні служби виносять таке рішення, треба слідувати такому рішенню. І, значить, там були якісь підстави і підґрунтя під це. Тобто, знову ж хочу сказати, ми повинні розуміти, що немає двох світів там, або двох підходів, один на Донбасі, а інший в Києві. Війна відбувається на території України. І Україна в війні. Не Донбас, а Україна в війні. І ми повинні це враховувати. Ми поговоримо в наступній частині програми про стан речей в українській армії, зокрема в тих інститутах українських, які мали би гарантувати безпеку тут нам, мешканцям України, в нашій країні. Давайте ми повернемося за мить і продовжимо. Адмірал Ігор Кабаненко сьогодні відповідає на питання. Залишайтесь на ТВ. В окремій думці сьогодні адмірал Ігор Кабаненко. І говоримо ми про необхідність озброєння. Власне, світ буде озброюватися. Всі ці кошти, які бюджети країн світу могли використати на освіту і охорону здоров'я, буде світ використовувати на те, щоб з'являлася нова зброя, нова потужна сила. До чого варто готуватися Україні? Якщо ми констатуємо той факт, що державні інститути не завжди ефективно можуть впоратися, щоб протистояти не лише зовнішнім, але й внутрішнім ворогам. Ми говоримо сьогодні про інновації і про можливі появи приватно-державних підприємств, які би могли покращувати ці інновації і, власне, приводити ці інновації до якогось ладу і в системах обороноздатності в Україні. Які сьогодні є перспективи в Україні? Тому що Україна відкрита до світу, але чи світ готовий ділитися цими інноваціями? До речі, в світі на сьогоднішній день існує в західній цивілізації існує дуже багато таких рішень, які доказали свою працездатність. Вони вибрані, вони так пройшли великий час там якихось там проб, помилок. І тоді нам краще використати це. От, наприклад, один із таких прикладів – це приватне державне партнерство. Воно працює в усіх країнах. І вона показує свою ефективність, тому що приватна частина, вона не заангажована якимись регуляторними внутрішніми там процедурами, якимось там. Ну, волонтерський рух продемонстрував, що це надзвичайно ефективно. Ви самі, найкращий приклад привели. Тобто, це такі інструментарії, які нам треба використати в країні. Треба спеціально, звичайно, розробити і законодавство під це, тому що це дає прирост, дуже сильний прирост ефективності, скорочення часу, дає можливість впливати ефективно на противника, випереджувати його. Це те, що потрібно для перемоги. Це один із ключових моментів – випереджувати іншу сторону. Я повинен сказати, що існує досить багато таких технологічних рішень. Вони досить недорогі, вони дають приріст ефективності. Серйозно, такий кластер високих технологій – це в тому числі можливість для розвитку нашої країни в цілому. Тому що високі технології, вони використовуються можуть не лише для військової сфери. Вони таке подвійного такого призначення, вони можуть використовувати в цивільній сфері. Ми повинні розуміти, що ми живемо в такому інформаційному суспільстві. Це 21 вік. 21 століття. Тобто саме оці переваги і потрібно використовувати там гаджетні, комунікаційні рішення, які базуються на нових матеріалах, які дають більший приріст, скажімо, цей бронезахист, там інше. І ці рішення, на мій погляд, найбільш ефективно може запропонувати приватний сектор. Тому що, тут більше контактів з західною цивілізацією, з західними компаніями. Тут більше можливість для того, щоб робити це швидко, робити це ефективно і мати результат. Державне партнерство для того, це відкриття коридору, відкриття таких більш можливостей інтегрувати це в більш серйозні, більш такі більш системні рішення. Але і підтримка в тому числі цього. Це такі нові речі, які ми повинні не лише думати, ми в війні. Ми повинні їх швидше реалізовувати в нашій державі. Це в тому числі питання наших законодавців. Ну, це питання законодавства і це питання, власне, державної стратегії. От якою вона має бути? Коли ми говоримо про необхідність реформи в Збройних силах, реформи в Міністерстві оборони, про яку реформу тут може йтися? За приклад, за основу, який би ви взяли варіант і сценарій? Тому що така інституція, як Міністерство оборони, наскільки сьогодні ефективна інституція? Ну,
мій погляд, ну, говорити про ефективність, ну, поки це зарано. Чому? Тому що, ну, це в тому числі і культура, це питання культури, тому що культура, яка там існує, військова культура, вона закрита, вона в основному взята з минулого, це повинні зміни проводитись тут. Навіть сьогодні зустрічалися з нашими колегами з Міністерства оборони і з Альянсу, розмовляли про абсолютно конкретні речі, які от сьогодні дають, сьогодні, от їх, якщо буде прийнято рішення про їх імплементацію, вони вже, ну, через декілька місяців дають суттєвий приріст ефективності. Але от краще на сьогоднішній день генерувати папірці, ніж працювати на сучасних технологіях. Це ті речі, через які ми повинні подолати як можна скоріше. Як можна скоріше, тому що шлях – це якість. Якісні речі. Якісні, нові, сучасні, ефективні. От це шлях для розвитку не лише оборонної сфери, а й нашої держави. Це і ракетні технології, це і комунікаційні технології, інформаційні технології. Це технології, які пов'язані з застосуванням, знаєте, є автоматизовані сучасні рішення. От вони вже, я знову вже хочу, я декілька разів казав, вони в світі працюють. Тобто, які дають автоматизувати ті процеси, які повільні. Процеси, наприклад, прийняття рішення. Процеси забезпечення, в першу чергу. У нас з логістикою величезні проблеми. Але існують вже. Їх просто треба копіювати і імплементувати внутрі. Звичайно, це питання людей, ентузіастів, які внутрі системи повинні це взяти. Але це в тому числі шлях для зміни самої системи. А реалізувати всі ці проекти і інноваційні кроки можливо за умови, якщо Україна лишатиметься позаблоковим статусом? Звичайно, тут, ну, це комплексна речі, як і сама боротьба в умовах цього гібридного протиборства. Звичайно, ми повинні, на мій погляд, якомога скоріше. Ну, про це вже заявлено, що буде змінено наш позаблоковий статус. Знаєте, ну, з іншого боку, ми повинні теж розуміти, ну, не можна сказати А і не казати Б. Ну, змінили позаблоковий статус. Зміна позаблокового статусу означає, що ти з кимось. Ну, по-перше. А по-друге, усвідомлення того, що ти проти північного свого сусіда. Тому що, ви знаєте, ці лише розмови про зміну статусу, як вони впливають на російську агресію. На мій погляд, зміна, тобто заява про те, що ми, або рішення про те, що ми не є позаблоковою країною, це не є, як би, де-факто того, що ми проти Росії. Це підхід, це обрання кращого підходу до того, як ми будемо забезпечувати свою оборону. Ми не є країна, і взагалі українці не є тою нацією, яка комусь там погрожує. Питання в тому, що ми спрямовуємося для того, щоб забезпечити найкращий, найбільш ефективний спосіб забезпечення своєї власної національної безпеки. Не більш того. Але розмови про зміну статусу, наскільки вони можуть впливати на конфлікт на Сході, враховуючи все ж таки факт присутності російських найманців? Російська Федерація на сьогоднішній день, вона розглядається це знову ж таки, якщо ми будемо дивитися на стратегію Росії, стратегія спрямована на те, щоб залишити Україну або якусь її частину, залишити її під впливом, як частина імперії. Тобто, і от через цю призму розглядаються всі ці речі стосовно позаблокового статусу і так далі. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, що важливо для нас. Де наша перспектива? В чому наша стратегія? В тому, щоб дивитися, що скаже Російська Федерація, чи стати дійсно незалежною країною, європейською країною, яка впевнено дивиться в своє власне майбутнє, для своїх власних громадян. От тут, на мій погляд, існують певні питання. Конспірологічні плани – це також частина інформаційної війни, яка триває. І ці конспірологічні сценарії, які час від часу з'являються, і от останнє, кілька користувачів на своїх сторінках в Фейсбуці розмістили інформацію з посиланням на слухачів нібито Бостонського університету про те, що полковник Путін, власне, за часів ще своєї вербовки і роботи в Німеччині, місія його покладена на те, щоб розвалити, власне, Росію, з чим він з успіхом сьогодні і можемо констатувати, впорається, якщо справа речей в Росії триватиме так, як воно триватиме. Але насправді, як ви думаєте, якою мета може бути, ви як людина в погонах, розкажіть нам про психотип Путіна. Чого варто чекати від людини в погонах? Це такі балачки, це, знаєте, періодично виявляються різні там
такі, скажімо так, думки, там, фейки і так далі, стосовно там, різних персоналів, взагалі там, теорії так званих, там, і різні підходи. На мій погляд, звичайно, ця людина, вона спрямовує свої дії на те, щоб виконати свою стратегію. Виконати стратегію, яка спрямована на збереження імперії, вертикальної імперії такої централізованої, імперії підконтрольної одної особи. Не зря, на мій погляд, ідентифікує себе там, значить, з такими тиранами з минулого і так далі. Тобто, на мій погляд, він обрав цю стратегію, він буде рухатись до по реалізації цієї стратегії. Але на самому початку був, на мій погляд, відкритий ящик Пандори, який дуже багато ризиків активізував внутрі самої Росії. Тобто, які ми бачимо, 80 рублів долари, 100 рублів євро, це серйозні внутрішні загрози. Це лише один напрям загроз. І по великому рахунку, ну, моя пропозиція була, я раніше про це казав, як можна раніше і навіть зараз зупинити це все, повернути, знайти якийсь спосіб, яким чином це все реагувати, тому що подальша ескалація всього цього, вона буде дуже сильно впливати на саму Росію і в тому числі розшатувати цю вертикаль влади, яка на сьогоднішній день існує. Ви якось сказали, що опікуєтеся проектами, які будуть займатися інноваціями в оборонній промисловості. А наскільки ці проекти сьогодні будуть сприйняті тут, в Україні, і, власне, тими людьми, які сьогодні очолюють державні інститути з системи оборони? Ми сподіваємося, що цей кластер, який ми відкрили, кластер таких новітніх технологій, це досить, я знову ж хочу сказати, це досить некоштовні рішення, але це рішення, які за рахунок інтеграції в системи, тобто системного такого інтеграційного підходу, вони дають дійсно можливість досить сильно підвищити ефективність, скоротити час реакції системи. Я кажу про систему, про військову систему, починаючи з солдата і закінчуючи, значить, високим рівнем управління. І дають можливість випереджувати противника. Це те, що потрібно для того, щоб отримати перемогу. Завжди вона починається з випередження. Я думаю, що мені хочеться сподіватися, що нас підтримують на цьому шляху, що ми знайдемо багато наших, скажімо, тих людей, які готові нас підтримати у владі. Я спілкувався навіть з декількома парламентаріями, вони абсолютно схвально до цього відносяться. Це інвестиційні проекти. Це інвестиційні проекти, вони побудовані на принципах приватно-державного партнерства. Ми сподіваємось на залучення, в тому числі, інвестицій від наших західних колег. На мій погляд, це перспективний, дуже перспективний напрям не лише для Збройних сил, а для розвитку нашої країни в цілому. Ігор Кабаненко сьогодні висловив свої окремі думки стосовно останніх військових і не лише подій в Україні. Я дякую за те, що ви знайшли час. Дякую. Я сподіваюся, що це наша не остання зустріч. І дякую за довіру нашим слухачам. Зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре.